сказати, що Sony топ, решта все гівно. Не купляйте ніякої Nikon, Canon, на шляка воно вам здалося. Клієнти бувають різні і потреби в них різні. Розкажу. Можливо, поділюся якимись лутиками. Якщо твоя камера знімає, скажімо, гірше, ніж iPhone, це вже не камера для комерційної зйомки. Що таке? 5-5. Ну я люблю. То колір світла, баланс білого називається, акуратно. Sony FX3 у 2026 році. Чому я купив саме цю камеру? Зараз я вам назву 5 причин, які спонукали мене до покупки цієї камери. Мене звати Ігор Линда, вітаю вас на своєму каналі. Чому саме ця камера? В першу чергу Sony зі мною вже досить давно. Я користуюся різними камерами Sony, як власними, так і орендую. І в більшості випадків в моєму власному користуванні було дуже багато різних камер, і вона вже мені, так сказати, припала до душі. Я привик до системи, мені зручно на Sony працювати, тому саме і Sony. У мене є досвід не тільки в зйомці, але і в монтажі. І монтував я різні файли з різних камер, як і суперякісні, так і супер-супер неякісні. Йдемо за стіл. Все зняв? До столу. Так. До столу просимо ми вас. Що, ми все камеру взяли? включити. А, бля, реально забув. Та й нічого, Линда витягне, казав, він з цього витягне матеріал, там, картинку. Так. Файно. Клієнти бувають різні, і потреби в них різні. Хтось знімає, як я на FX3, хтось на Canon, але завжди можна привести картинку до такого вигляду, як було заплановано, задумано. Першою причиною є зйомка в 4К. Зараз це вже є база, і знімати Full HD це вже, дуже, так сказати, бюджетна зйомка. Не секрет, що поштовхом до 4К були саме телефони, смартфони і айфони, бо в них вже якість зйомки на високому рівні, і якщо твоя камера знімає, скажімо, гірше, ніж iPhone, це вже не камера для комерційної зйомки. Тому 4К в 26-му році це пріоритет номер 1. Ви скажете, лінійка камер, які знімають в такому форматі 4К, це дуже широкий спектр різних і фірм і камер. Але якраз з цього і випливає мій пункт номер 2, за яким мій критерій вибору, за яким я вибирав саме цю камеру. А це баланс між якістю і розміром файлу. Що я маю на увазі? Ця камера вміє знімати в різних кодеках, і вона в досить комфортних межах, ті кодеки мають об'єми файлів. Тобто можна записувати все на супердорогі карточки, з великими бітрейтами писати все, а можна знімати в доступних народних кодеках і використовувати при цьому не дуже дорогі карти. От як, наприклад, я користуюся в власному користуванні, в мене ще є мої старі карточки SanDisk, на які я записував Full HD зйомочку, але їх, повірте, на перший період достатньо. І такі я рекомендую, вони досить класні карточки. І кодеки, в яких пише, напевно, 90% всіх користувачів на Sony, то такі кодеки записуються дуже легко. Це H265, H264. Звичайно, якщо писати все all-intro, то вам такої карточки буде недостатньо, там вже потрібно V90 і вище. Compact Flash тип А, саме для цієї камери. До того пункту номер 2 також можна підтягнути якраз збереження вашого відзнятого матеріалу. Якщо ви записуєте відео і воно дуже багато займає, відповідно ваші флешки, карти пам'яті дуже швидко забиваються, так само ваші сховища на комп'ютері ще швидше забиваються, вам потрібно резервні якісь хмарні сховища,
Це все додаткові кошти. Ну і критерій, як не крути, дуже важливий, тому що він тягне за собою безліч і безліч витрат, таких як покупка SSD-дисків, всяких швидкісних хардів, можливо, не знаю, хмарних сховищ. І, звичайно, якщо ви знімаєте вже в економному режимі і ваші файли небагато важать, але якісно зато записані, це пріоритет. Пункт номер 3, який варто віднести до важливої критерії вибору, це якраз вентилятор охолодження. Це та штука, яка, в принципі, вирішує всі мої проблеми по зйомці. Що я маю на увазі проблеми по зйомці? Я знімав різними камерами, і бувало таке, що на екранчику з'являлось значок перегрів. Камера ніколи в мене не виключалася, але бувало таке. Ще моя перша 6300, то так, був один сонячний дуже день, така погода, прям жарко-жарко, і весілля тоді знімалось в одну камеру, все підряд писали. І в один момент я просто мав включену камеру, нічого не записував, просто вона була включена. І вона перегрілась, виключилась. Буквально на хвилин 10 я зупинив зйомку, потім її продовжив. Але це був такий, сказати, неважливий момент, де не обов'язково було щось записувати. Просто я очікував кадру, скажімо так, і нічого не втратив. Це було дуже давно, і я пам'ятаю той випадок. Зараз при зйомці на камери, скажімо так, вищого класу, я теж помітив значок перегріву саме в Sony A7S III. Я знімав одне із весіль в серпні і було дуже максимально жарко. В вечірню пору було жарко, і в приміщенні, коли багато людей, температура була дуже висока, і камера мені показала значок перегріву. І це було так декілька разів, і це мене дуже, так сказати, насторожило. І при виборі своєї для себе камери я якраз відштовхувався від того, що мені не потрібно ніяких додаткових чіпляти приблуд, щоб охолодити камеру. Це важливий нюанс. Можливо, він не критичний для когось буде, можливо, хтось не знімає так само, як я, не в таких кількостях, не такі довгі файли. Бо я знімаю багато, щоб не втратити момент. Це стосується переважно зйомка під час якихось тостів, бенкети і такого плану. І це супер критично важливо, щоб камера не перегрілася і просто не виключилася тоді, коли не потрібно. Наступний момент, наступний критерій, який прямо випливає з попереднього, це універсальний корпус цієї камери. Я казав, що не буду навішувати ніякі вентилятори, тут вже він є вмонтований. А на цю камеру я можу навішати все додаткове обладнання, яке я там собі планую, припустимо, якісь, як зараз. Ця ручка, вона досить комфортна. І якщо знімати з рук, то, звичайно, коли я знімаю так, я можу сам своїм теплом перегріти камеру, і коли я знімаю з ручки, відповідно, тепло більше розсіюється. І це теж такий нюанс, який взаємопов'язаний один між одним. А у вас що там, голубки? Там любов. Там любов, походу. А у вас рідний брат, то братерська любов. На корпусі достатньо розйомів, щоб ви могли прикрутити все, що вам подобається, все, що ви заплануєте. Тобто універсальний корпус – це не супер критичний, не супер важливий момент, але більше плюс. І п'ятий немаловажливий критерій, за яким я обрав камеру, це місце в парку камер
серед моєї команди. Ця камера, вона посідає топове місце. Зараз, на даний момент, це одна із найкращих камер в команді. В більшості всіх в мене оператори працюють на Sony. Всі камери, які зараз є в наявності, вони є нижчого рангу від цієї камери. Коли я буду оновлювати свої камери, ця камера залишиться актуальною ще на багато років. Вона може бути і основною камерою, може бути і бік-камерою, можна просто поставити на штативі, коли вже це вже, я так вважаю, що вже оновлю всі там до якогось супер крутого рівня, то та вже вона буде там прям камера на штативі, але я думаю, що не варто її недооцінювати, її можливості, бо вона вже дуже крута камера з як і технічними характеристиками, так і взагалі в користуванні, в експірієнсі. Самої взяв, пішов, познімав, самої зйомки. Про мінуси цієї камери. Ну, мінус самий основний, це треба володіти технічними знаннями і вміти нею користуватися. Тобто новачок собі ту камеру немає потреби купляти. Для чого купляти камеру, яка має супер багато різних характеристик і можливостей, і ти її не будеш їх використовувати і половини з того. Можливо, доцільніше купити якусь дешевшу чи якусь вузьку спеціалізовану камеру, яка вам там потрібна, чи екшен, чи будь-яка інша. Чому я не обрав серед нових камер з лінійки Canon чи ту нову Nikon, яка зараз з'явилася? Nikon ZR чи RZ. Вибір очевидний. Це пункт номер 2 з мого списку. Якщо ви пам'ятаєте, це було про якість файлів і про об'єми матеріалів. Всі ці камери, як і Canon, як і Nikon, вони гарно знімають. Але коли ви будете використовувати максимальні їхні кодеки, тоді ви будете мати максимум від них крутої, гарної картинки. Якщо порівняти всі ті камери, на рівень поставити всі 4К і при однакових умовах зйомки, то я думаю, що та камера спокійно взує всі ті свої конкуренти. Бо 8К, 7К, 6К, воно все гарні плюси. Але чи потрібно воно насправді ті плюси? Бо для моїх цілей номер 1, як я казав в списку, це 4К. OpenGate. Для чого OpenGate? Якщо ви хочете знімати щось, щоб мати потім файл у вертикальному форматі, то ви вже попередньо подумайте, про що буде. Не шаруди, будь ласка, Марта. Дай я познімаю, то добре? Коротше, треба завершити відео. Сказати, що Sony топ, решта все. Не купляйте ніякої Nikon, Canon, на шляка воно вам здалося. Бітрейти конські, флешок накупити, де ви бабла візьмете на то все, скажи, по-людськи. Купи собі нормальну камеру, познімай нею те, що тобі треба. Флешок хватає, бляха, взяв флешку, на 2 години більше плюс записав. Візьмеш, ставиш якийсь кодек людський, і все хватає. А там, щоб тобі була якісна картинка, то бляха, то нахуй такого. І фінальна думка. Я купив цю камеру не тому, що вона нова. Має покращений екранчик, дуже гарний автофокус. Зі всіх камер Sony, якими я користувався. А в мене в користуванні була A6300, A6400, A7 III, A7 IV, на яку я зараз пишу, A7C, A7S3, яку я брав в оренду. І ця камера, вона по технічних характеристиках, топ. Реальний топ. Я розумію, що там ціна і якість. І це, можливо, для когось буде овер дофіга прайсу. Я, до речі, запишу порівняння, як знімає от зараз Sony A7 IV, і потім на те саме місце поставлю
FX3. Дорога камера не вирішує ваших всіх проблем. Ви повинні розуміти, для чого ви берете саме цю камеру чи, можливо, якусь іншу. Це в першу чергу інструмент для роботи. І ваш інструмент має відповідати вашим критеріям, вашим вимогам. Так, щоб та робота була виконана максимально якісно в повному обсязі. Ну, якщо то відео хоча б комусь сподобається, хоча б буде з 10 лайків, то я запишу, як я знімаю, з якими налаштуваннями. Іменно для тих людей, яким це буде цікаво. Покажу, розкажу, якісь практичні поради. Можливо, поділюся якимись лутиками. Тому підписуйтеся, буде, думаю, цікаво. Записуєш? Та вже, думаю, хватить того запису. Дай попробую. Що? Дай попробую. Що ти попробуєш? Що таке за цифру тут? Ну, настройки камери. Що таке? 5, 0, 0. То колір світла, баланс білого називається, акуратно. Що будеш розказувати? Знаєш якийсь вірш? Вставай, розказуй, дивись в камеру. Ну, а чого не знаєш вірш? Але може сюди позбитися, і ти можеш це виключити, і я можу на комп'ютері подивитися то. Та, я візьму зараз, від'єднаю камеру і можеш подивитися. Давай. Ну, давай ти щось розкажи спочатку. Просто хочу камеру дивитися, і я хочу, щоб був прямо камеру. Ну, да, давай, чітко подивися в камеру, щось скажи. Зараз я потіплю мікрофон, щоб ти А сказав. що казати? Не рухайся. Кажи. Мікрофон не рухай, бо не будеш радіти, просто кажи щось. А що казати? Дивись себе в камеру і кажи. Розказуй, який ти маєш вірш розказувати. Дивись сюди, ось сюди. Не знаю. Кажи, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ставте лайк, підписуйтеся. Це радіти? Ну, буде, напевно, що радіти. Мені тут трошки пошовічу попробуємо. Угу. Давай подивимося. Ну, скажи, хай підписується, чого? Я вже сказала. А, то що таке? Магнітик. І тут. І... Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так. Лайк. Підписуйтесь.